очі. Не того боюся я, щоб хто не підслухав мого серця. Ні, я рада відкрити його перед усіма. Та боюсь, щоб власті турецькі не провідали, що тут близько є з того берега молодий чорноморець, гість з України. Від думки сеї серце замирає. Влучні турецькі кулі, гострі ятагани, та краще смерть, ніж марно тратить на чужині молоді літа далеко від рідного краю. Та як зайде місяць за Діброву, як роса вечірня вмиє гай, вийду я з коханим на розмову, перелинем з ним у двох Дунай. Загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Гей, заїхав до жінкарки, випив неї ще три чарки, п'яний з возу і звалився, трохи-трохи я не вбився, п'яний з возу і звалився, трохи-трохи я не вбився. Ой, погані такі жарти, випив, мабуть, із дві кварти, третя ось де.
О, а де ж вона та в біса третя? Аж оздечки вона, голубенька, третя. Пригодиться, щоб було чим покмилиться. Третя озде пригодиться, щоб було чим покмилиться. А хто тут є, озовися? Хто тут є, питаю? Нема нікого. Оксано, Оксано, чи ти дома? Отже, далебі нема нікого. І дівчини немає в хаті, мабуть, пішла в поле. Ех, сердешна сирота, все журиться та плаче за рідним краєм та по своєму коханому. А це добре, що жінки немає вдома. А то зараз перепало б мені, як то кажуть, на бублики. Ех, та вже як-небудь отбрешусь. Та й здорово ми це бенкетували. Випили таки чимало, так воно і деє. Треба ж було послухати, що там на Україні. Послухали, говорили про всяку всячину. Згадали і стару матір Запорізьку Січ, та й заспівали. Ой, сів пугач на могилі. Наказали мені передати, що поміч вам від наших однокровних, одновірних братів русських буде велика. Перекажи Андрію спасибі. Треба дізнатись, що на думці у султана. Чи не провідав він бува? Та байдуже, султана теж можна перехитрувати. А додому таки вирвемось. Наші шаблі заржавіли. Уже ти без пургі. Оце це. Таки не боїться, і до віку не боятиметься. Воно, положим, і дома жилося, часом з квасом, а порою з водою. А все ж таки, своя сторона, і люди свої, одної віри, одної крові, то, може б, таки разом і до кращої долі достукались.
От би вирвати з неволі, погуляти в чистім полі, набувати добрі коні у Дніпровському затоні, набувати добрі коні у Дніпровському затоні. О, жінка, це її голосок. Щось сумної завела, то, мабуть, дуже сердита. Треба ховатись, бо буде лихо. А чоловіка нема, та й нема. От чортове ледащо, ну як у воду упав. Ну, постривай же, будеш ти мене пам'ятати. Ой, погано. О, та це ж він, мій голуб, приплівся додому. Жупан і шапка його. А мене нема. А його й нема. Іване, Іване, виходь, де ти там ховаєшся? Гукай, гукай, я не обізвуся. Іване, чуєш? Іване. Іване. Виходь, бо битиму. Іване, чуєш? Піди, піди, пошукай свого Івана. Треба тікати, а то буде лихо. Чого це ти, мій голубе, ховаєшся від жінки? Хто ховається? Я не ховаю. Що я ховаю? Кажи, де це ти був? Я... Та чи довго ти мене морочитимеш? Та слухай, та я те... Та що ти? Де був, я питаю? Я занедужав. Занедужав? А пийка як у кота? Послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер. Лишенько, таке зробилось. Трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі. Привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі. Привезли, привезли мене сюди. Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі вже напився? Ні, не пив, їй Богу, от не гріх, що й забожився. Ні, не пив, їй Богу, от не гріх, що й забожився. Мабуть, випив цілу кварту. Або випив цілий чиш. Ні, не пив, кажу, без жартів, випив чарочку, не більш. Мабуть, ні, не пив, кажу, без жартів, випив чарочку, не більш. Занедужав у дорозі, та й набрався я туди, так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди. Thank you.
лукава вража жінка зараз сльози голосить. Бач лякати чоловіка, щоб не знав він, що робить. Ой, коли б я лукава вража жінка зараз сльози голосить, краще віддати, бач лякати чоловіка, ніж тепер щоб не знав він, що робить. Жить не хоче, він з тобою, він зі мною, і живу. Краще буде, Охей, одарко, жить в тому, що з тобою, і без тебе, вражі очі плачуть трохи далебі, бо не спали вже дві ночі, треба ж трапиться біді. Збився, бачиш, я з дороги, і прийшлось хоч пропадай. Та спасибі до небоги. Трапив якось ночувань, та спасибі до небоги. Трапив якось ночувати. Чого ти на мене вирічила очі? Диви. Так оце ти у небоги. Та в небоги ж. Ну ти ж не даєш мені слова сказати. А дві ночі ночував. Ну де ж ті дві ночі? Щоб на тебе перемоги. Щоб тебе не чисти взяв. Хай він уже тебе візьме. Щоб тебе ж не чисти взяв. Щоб тебе ж не чисти взяв. Не буде, перестань, бо вже кричать. Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать. Ей, подар, кого не буде, перестань, бо вже кричать. Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать. Перестань кричать, жити хоч би зі мною, хоч хочу родитись. Ей, зараз хочу з тобою, ні, я з тобою, ні, я з тобою, ні, я з тобою. Жити хоч би зі мною, хоч хочу родитись. Ей, зараз хочу з тобою, ні, я з тобою, ні, я з тобою, ні, я з тобою, ні. Володарю захотілося глянути, як живуть козаки на турецькій землі. Любить наслідувати свого предка Гарун аль-Рашида. Хоче особисто поглянути, яким духом вони дишуть. Бо щось частенько поглядають на той бік. Та щоб чого не скоїлось султаном, постав сторожу і добре пильнуйте. Наш Гарун аль-Рашид удаватиме, що він стомився від двірського життя.
відрадно серцю тут без краю. Поміж хаток убогих цих садів ланів цих золотих. Життя тут радістю сіяє, сіяє. Нема тут Вірського, нема садовних тут рабів, не чути тут облесних слів, нема житейської тривоги. Хатині козаків? Так, ясні володарю. Неспокійний та бунтівливий народ оці козаки. Нелегко їх тримати в своїй владі. Могутнього захисника вони мають. Чого добро, піднімуть таку бучу, що й не радий будеш. Доводиться управляти і суворістю, і ласкою. Ясний володар добре знає, де треба суворості, де треба ласки. Високий розум послав йому Аллах. До речі, про ласку. Чому це не видно козачок? Козачки у полі, ясний володарю, жнуть. А ми таки добудемо для гарему наймогутнішого султана пригарненьку козачку. Ну, й сиди там. Ідіть. І заховайтесь. Я вас покличу, коли треба буде. Ну і сиди, сиди там. Враг тебе бери. Хотів був хоч із жінкою посваритись. Може б на душі легше стало. А вона зачіла у куми та й не хоче йти додому. Ну, стрівай же, коли так. Оцю пляшечку хотів заставити на похмілля. А тепер сієї злости зараз усю укутаю. Здоров був, добрий чоловіче. Здоров, здоров. А що ти за чоловік такий? Я приїжджий, не тутешній. А, так ти приїжджий. Ну то сідай та відпочинь, гостем будеш. Так ти, добродію, кажеш, що ти не тутешній. А, це ти, мабуть, приїхав святкувати малий байрам. Тут багато збирається вашого брата Голобозого. Кажуть, що ніби той сам султан буде тут. Султан уже тут. Ова, а я й не знав.
А мені страх цікаво побачити султана. Подивитись, який він тепер став. А ти хіба його колись бачив? Та воно бач, як тобі сказати. І бачив я його, і не бачив. Як це так? А коли хоч я тобі розкажу. Розкажи, розкажи, будь ласка. Ну добре, слухай же. Була одного разу велика битва. І вийшло так, що ми були тоді разом з вами. І на якого біса злигалися ми за тими бусурменами? Так коли зав'язалася ота битва, а ми, це б та наша пластунівська паланка, стояли так недалечко, з добру московську верству. Так ти казак пластунівської паланки? Пластунівської, пластунівської. Та ти не перебивай. Так ото стоїмо ми, коли дивимось, аж мчать яничари. А попереду на вороному коні Парубчак турецький. Він ще, бач, тоді не був за султана, а як тобі сказати, султаниня чи що. Та так і врізався в супротивну ватагу. Оу! От тут пішла січа. Ятагани заблищали, шаблі закресали. Яничари не витримали, і супротивники його обступили. А воно, оте султаниня, злякалося, тремтить. Та що ти? Їй Бог, завзято билися. Поле геть чисто вкрили трупами. Чимало тоді наших полягло, нехай царствують. Микола Глек, Максим півтора кожуха, Дмитро Непролий Чарки і Петро Черед. Жаль сердешного, зложив свою казацьку голову ні за що, ні про що. Зосталася дочка Оксана, сирота. Отак у мене й проживає. Так дочка Петра Очерета, кажеш, живе у тебе? У мене. Я бач чоловік бездітний. Ну, а він покійний був, мій великий приятель. От і взяв сироту до себе. Так от воно й виходить, що нібито як отак, так я бачив султана. А як отак, так уже й не бачив. Так ти кажеш, що він приїхав. Отож мені хотілося побачити його. Поговорив би я з ним як слід, розказав би йому. А є що розказати? А скажи тим часом, як живеться козакам на турецькій землі? Як живеться? Так. Живеться! Бодай не казати. Повела нас наша старшина в лиху годину на чужу сторону. Ну, а проте вони вже звикли на нашій стороні. Хіба ж таки жива людина може коли-небудь звикнути до неволі? Ух, якби я був на султановому місці! Ну і що ж би ти зробив на султановому місці? Що зробив би? А відпустив би козаків додому на Україну на всі чотири вітри. А то бува... Забунтують, то накоять лиха вашому братові Голомодому. Ну що ж, коли ти так хочеш бачити султана, то я можу дати тобі нагоду. Чи справді? Будь ласка, добрий чоловіче, велике спасибі тобі буде, тільки як же ж це? Бачиш, у нього при дворі є мій приятель. Те-те-те-те, тобто ти хочеш сказати, що твій приятель... Ну, коли не брешеш, то спасибі. Хотів був тебе почастувати, так вам же сердечним не можна, вам же законом заборонено. От біда. Тривай, а знаєш що? Давай я й сам вип'ю за твоє здоров'я. О, а чарки нема. Воно, положим, я б і так хильнув, та тепер уже боюсь переборщити, а то... Покажуть султана, у мене джмелі в голові, і слова розумного не скажуть. Стривай, я збігаю в хату за чаркою. Посидь тут, я зараз, посидь. Ось тут живе козак пластунівської паланки. Він не впізнав мене. Але хоче бачити султана. Заклич його до палацу в гості. Слухай, ясний володарю. Поговорю з ним. Розвідаю, яким духом дишуть козаки.
Чи не на думці у них знов підняти шаблі проти нас? Небезпечний народ. Нема. Ну, я дарка. Клята жінка запроторила чарку під макітру і думає, що я не знайду. Ні, голубонько, я хоч очима не побачу, так носом почую. На силу знайшов. Що воно таке? Без бороди. Та, здається ж, з бородою був. Що зобража мати? Сідай, козаче, поговоримо. Не той. Їй-богу, не той. Сідай, не бійся. Як ти сказав, не бійся? А кого б то я злякався? Чи не тебе, голомозо? Та я самого чорта не злякаюся, не то, що турка. Ну, сів, а далі що? Мені казав мій приятель, що ти хочеш бачити султана. Стривай, так оце ти є той приятель. Ну, то здоров! Я був тебе одразу і не впізнав. Дивлюся і думаю, що воно за сатана? Аж це ти. О, голубчику, хочу і дуже хочу побачити султана. Тільки ж мене простого козака в палець не пустять. Пустять. Тобі тільки треба вдягнути турецьку одіж. А де ж я її візьму? Вона зараз буде. Що воно за чортиня? Це араб Гасан, слуга мого приятеля. Бач і одежа, бері, вдягайся, він тебе і проведе до нас. Ну, спасибі. Хотів був тебе почастувати, так вам же сердечним не можна, вам же законом заборонено. От ти лиха година. Коли ніхто не бачить, можна. Оце так закон. Чорномазий дивиться. Гасан, дивись, пташки. Пташки. На добре здоров'я. Оце так смокче. А як тебе звуть? Мене Іван Карась. Це не годиться. Тобі треба назватись нашим турецьким ім'ям. Назвись Урхан. Як? Урхан. Скажеш Урхан, побачиш султана. Не скажеш Урхан, не побачиш султана. Добре, скажу Юрхан, щоб тільки побачити султана. Урхан. Урхан. А вон той, пташки. Я бачу, що вашого брат турецького башу за чарку горілки купити може. Пташки. Дивіться, Жон, пташки. Досить буде з тебе й того, що ти випив. А то ще не дай Бог, чого уп'єся та дороги додому не знайдеш. А як тебе звуть? Урхан! Скажеш султан, побачиш Урхана. Не скажеш султан, не побачиш Урхан. Добре. Скажу все, що слід. Ну, треба одягнутися. Господи, таке мале, а вже чорне. Що ж з нього буде, як воно виросте? Це ж і воно сердешне
росте на чужій землі. Тривай, а як тебе, хлопчику, звуть? Звуть тебе як? Тебе? Чахай Лібас, синий віріпляр. А тобі й провідник. Що ж я тепер з тобою робитиму? А дорогу, дорогу, ти знаєш дорогу? Чахай Лібас, синий віріпляр. Ну, бачу, що знаєш. Давай одягатись. Попускай, попускай. Булібаста син, Тюркова Юрсен. А, давай, давай. Віріпляр. Отож і я кажу, шкода, що немає дзеркальця. Подивився б я, який з мене турок вийшов. Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся. Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся, що в турка я перевернувся. З Івана я зробив... Ой, Лишенько, а як же ж мене тепер звуть? По-турецькому. Стривай, ти не пам'ятаєш, як отой голомозий казав, як мене звуть? От лиха година. От тобі побачив султана і поговорив з ним. Урхан, нехай одарка вибачає. Ось бач, який нап'яв жупан, тепер вже жінка не впізнає. Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся, що в турка я перевернувся. Бей, сине, біжі, а луб бардюран. Стривай, стривай, як ти сказав, а ну... Скажи ще раз. Бумен зільде Турайур султана. До султана. Отак би ти одразу й казав, що до султана. Я все чисто розумію по-вашому, по-турецькому. Ну, веди, показуй дорогу. Бен сине біжі, а луб бардюран. Веди, веди, бо вже й не рано. Бумен зільде Турайур султана. Давай, давай, швидше веди мене до султана. Ой, там Молодець, гуляє, там молодець.
Хлопці, дівчата, турецький караул іде. Закриє нас.
Чорна хмара, а у турків там байрам. Добре знаю я дорогу, всі дороги ми пройдем, а надія вже на Бога, ми Дунай перепливем. Ластівко, моя кохана, це вчора. Серце радісний сейчас, я моя, моя кохана, смерть одна розлучить нас.
чоловіка нема, та й нема. Гасан! Гасан! Диви, куди він подівся, отой чорномазий? Зник, як у воду впав. Що ж я тепер робитиму з цією одежею? Хас-Султан знову збрехав. І в палаці не признався, що це він і є. Ну, я йому й розказав бородатому чистісіньку правду, мовляв, нехай і перекаже султанові. Осточертіла нам влада турецька. Руки сверблять дати їм прочуханки. Коли ніхто не бачить, можна. Що ж я тепер жінці скажу? Стривай, скажу їй, що я перетворився на турка. Як там один голомозий казав? Айяля, карамана, каратира, бека, кицюрка. А поки що спочину трохи. Біда мені з цією Оксаною. Жінка. Уже як піде до куми Тетяни, то там і днює, і ночує. О, уже приплівся. Ну, поки сидить дома, той чоловік як чоловік. І козак з нього добрий. Ну, вже як і піде. Вставай, день на дворі. Гасан. А який тому після Гасан? Вставай, кажу. О, диви, як заспався, а вже давно пора йти. Куди тебе нечистий знову понесе? Як куди? Той до мечеті. Що таке? До мечеті, кажу, Богу молитись. Ай, я ляка на мене кратина, бо який кицюр. До мечеті? Та ще й молитися. Ти що, з глузду з'їхав? Чи горілка ще не видихалась? Горілки вже я тепер той зарікся пити. Та невже. Ой, за це ж тобі, Іване, так спасибі. Нема за що дякувати, бо нам же і законом заборонено. Кому це нам? Нам. Туркам. Іване, де ти чалму взяв? Я вже тепер не Іван. А хто ж ти такий? Турок той, Урхан. Ой, мені лишенько, це ж він до чортиків допився. Вже три туркені подали слово за мене заміж вийти. Який там навжені туркені, піду за такого п'янюгу заміж. Я вже вчора й той заручився. А як же воно зі мною буде? А ось послухай, як воно буде з тобою. На туркеня оженюся, оженюся. Чоловіче, бійся Бога! Вже я більше не козак, вже я більше не козак. Ох, сердечна голова, циганюка, і з тобою розійдуся. Ось воно вже буде як, ось воно вже буде як. Молодице, вгомонися і од мене очіпися. От до чого же допись, на туркенів заручись. Ще тобі я не Іван, турок я тепер Урхан. Урхан! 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 Що гадюча, що гадюча може битись. Добре, я її злякав, вже сердеця мав послач, да не дай мене бою, да не дай мене бою.
щаслива сирота. Гіркі сльози проливаю, марно йдуть мої літа, марно йдуть мої літа. Ти вже, жінко, не турбуйся, заведу собі гарем. Гарем? Гарем. На туркенях оженюся, та й гарненько заживе. Дарко, вгомоніться, поки я не розізлився. А то що? То тоді вже вибачай, зараз міг та їм Дунай. Дунай! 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 Чи надійний побігав? Бачок, кажа, молодице. Чи надійний побігав? Любожіночка моя. Знайдемо. Бачок, злиться. Набери собі людей. Він лютує, змія. Що то наче? Годі не турбуйся. На туркені хоченюся. Годі не турбуйся. На туркені хоченюся. Так кожі повибачай, лихом нас не повинай. Так кожі повибачай, лихом нас не повинай. Лихом нас не повинай. Лихом нас не О, диви, турки йдуть. Чи не за одежею? А хіба ж ти не твоя одежа? А чого ж це буде моя одежа? Що я, турок чи що? А хто ж ти такий? Хто? Іван Карась, зон. Ну ти, Карась, роздягайся швидше. Іване! Та ні, чалма! Вважайте, чесно відповідь давайте, хто із вас Карасіван, що назвав себе Урхан, і назвавшися Урханом, у палац дістався обманом. От тепер таки попався, от тепер таки попався. Що, п'янюга? Добре, хапка! А на що тобі, Іван? Фірмом цей прислав султан. Повеління від султана. Карася того Івана тут негайно відшукать, козаків усіх зібрать.
фірмун це його голосити, прочитать і пояснити, дамо всім уже наказ, щоб сюди зійшлися враз. Зараз знати, як нас маєте карати. Постривай вперед, нервись. От і люди вже зійшлись. Сьогодні спопістили, сюди поспішили, перво нас тут зібрати. Смирно слухать не збивать, фірман я почну читать. Господар нашій властітей, правовірних повелітей, фірман цей от вам прислав, волю всім подарував. Всім султан повеліває, хто покинути бажає, придунайський славний край, той додому вирушає.
бажай. Чорноморця він прощає, і йому він дозволяє на Вкраїну повернуть і кохану взяти в путь. Ну, спасибі вам. Шкода тільки, що я султана так і не бачив. Ти його бачив і говорив з ним. Він думає, що я не догадався. Як? Коли? Він у тебе тут гостем був. І в палиці ти говорив з ним. Це, мабуть, той, що з борідкою. Ну, ти диви. А я й не догадався, що це султан. Ну, готуйтесь у дорогу. Прощайте. Прощайте. Дядечко, розкажіть! Питає він мене, цебто султан, яких би привілеїв бажали козаки. Ну я й розказав йому чистісіньку правду, усе як на долоні показав. Я ж таки вмію, де треба докинути слівце. Натякнув йому, що коли бува добром не буде відпущено козаків додому на Вкраїну, то забунтують вони і накоїть лихе головозом. Ну, от він і догадався. Ну, дякуйте ж мені, сороки білобоки, за те, що визволив вас з неволі. Спасибі, спасибі, спасибі. Ти ж як оце? Украсти хотів дівчину. За те, що листа привіз, молодець. А за оце... Треба було б тебе по нашому запорозькому звичаю відшмагати киями. А ти теж хороша. Тікати від батька. Простіть, нататочку. Простіть! Ну, та бо з вами вже сьогодні день такий щасливий.
Кому що? А курці просом. Ану, Оксано, зачинай новеселіший. Там за тихим задугнаєм на землі є Божий рай. Ми туди-туди бажаєм, та наш мирний край. Ми туди-туди бажаєм, та наш мирний рай. Наші оповіли, плачуть, плачуть, нас там ждуть. Дай же, Боже, добру путь, дай же, Україна,
туди бажаєм, та наш мирний край. Ми туди бажаєм, та наш мирний дівчата, уйдіть такої, щоб аж на дімбоці Дунаю почули. Всі.